Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, радісно бути в славному вашому місті. Особливо радісно бути в Церкві Христовій і відчувати себе як вдома, тому що ви близькі нам, ми знаємо вас, тому що знаємо ваших служителів. І ви знаєте, тема, яку ви обрали от протягом цього тижня, кінець світу, другий прихід Христа. Ви знаєте, що перед кінцем світу ще Христос має прийти і забрати церкву. І перше нас не стане, а потім вже буде кінець світу. Можливо, хтось зараз дивиться рядки новин, подивився, мільйон вийшло людей, вже напевно воно. Скажу вам, що можливо воно, ми не знаємо. Ми знаємо те, що немає вже нічого, що заважало б Христу прийти за церквою. І ми живемо в цей час, коли в любу мить нас може не стати. В любу мить Він може прийти і забрати тих, хто повірив в Нього. Важливе лише питання, чи я є в числі тих людей. Останні події і все те, що відбувається, коли дивитися, як акценти розподіляються в політиці, в економіці, те, що відбувається близькосхідні, різні стосунки. Ми можемо точно сказати, що якщо наші попередники казали, що близько, то ми можемо сказати, що дуже близько. Дивлячись на те, як беззаконня воно прогресує і справді з швидкістю геометричної прогресії, коли сьогодні гріх він стає доступним через світові мережі, і інтернет і так далі, ми можемо сказати, що ось-ось дуже близько. І ви знаєте, разом з тим ми можемо сказати: Господь, Ти близько. Ми можемо сказати: гряди, Господи, бо церква Твоя чекає Тебе. І ось стоїть зараз, брати і сестри, перед нами питання, якими є ми в ось цей час останній. Ви пам'ятаєте, коли Ісус Христос, Він піднімався на небо, і вже сьогодні було братом зачитане на початку ось це місце. Учні запитують, чи не цього часу Ти, Господи, будуєш царство своє? Ви пам'ятаєте, що сказав Христос? Не ваша справа знати часи, строки, коли Він прийде, коли царство відбудується, але ви приймете силу, як Дух Святий зліне на вас, і моїми ви свідками будете. Ось наша позиція церкви. Не наша справа знати, що буде, прийдуть праві, прийдуть ліві. Наша справа, сповнившись силою Духа Святого, бути свідками Господа нашого Ісуса Христа. Я хотів би сьогодні разом з вами зачитати особливе місце. Воно, його дуже легко знайти. Ви відкриваєте самий кінець Біблії, ви потрапляєте майже в останню книгу, останні розділи. Це 21 розділ об'явлення Іоанна Богослова. І ми почитаємо з вами про те, що має вже бути після того, коли Христос Він прийде, Він забрав, і ось ми вже там. І скажу вам, апостол, він відкриває ніби нам трішечки штору, і ми бачимо, а що ж має там відбуватись. І ми читаємо з вами те, що було йому відкрито. 21 розділ об'явлення Святого Іоанна Богослова. Ми читаємо із першого віршу. «І бачив я нове небо і нову землю. Перше бо небо та перша земля проминули, і моря вже не було». І я, Іван, бачив місто святе Новий Єрусалим, що сходив із неба від Бога, що був приготований, як невіста, прикрашена для чоловіка свого. І почув я голос, гучний голос із престолу, який кликав: «Оце оселя Бога з людьми, і Він житиме з ними, вони будуть народом Його, і сам Бог буде з ними. І Бог кожну сльозу з очей їхніх зітре, і не буде вже смерті, ані смутку, ані крику, ані болю вже не буде, бо перше минулося. І сказав той, хто сидить на престолі: ось нове все творю. І говорить: напиши, що слова ці правдиві та вірні. І сказав він мені: сталося. Я Альфа й Омега, початок і кінець. Хто прагне, тому дармо я дам від джерела живої води. Переможець наслідить усе, і я буду Богом для нього, а він мені буде за сина. А лякливим, і невірним, і мерзким,
і душогубам, і розпусникам, і чарівникам, і ідолянам, і всім неправдомовцям, їхня частина в озері, що горить огнем та сіркою, а це смерть друга. Я хотів би сказати, брати і сестри, сьогодні, що небо, воно починається на землі. І ось ми читаємо про те, що я бачив нове небо і нову землю, бо перше небо і перша земля, вони минули. Небо на землі починається. Вже сьогодні небо, воно може початись. І так само сьогодні для когось воно може бути втрачене. Хтось дуже правильно сказав, якщо ми сьогодні не прагнемо і палко не шукаємо Божого обличчя і не прагнемо Його присутності, то чому ми хочемо бути в небі? Там буде Божа присутність. Якщо сьогодні я не шукаю палко Його присутності, Його обличчя, чому я думаю, що там мене все чекає? Я хотів би, щоб ми подивились уважно на ось цей уривок. І ми бачимо, що початок нового – це кінець старого. Перший вірш – «І бачив я нове небо і нову землю, перше бо небо, та перша земля проминули, і моря вже не було». І бачив я нове, абсолютно нове. І подивіться, будь ласка, уважно, тут написано слово «нове», то це значить, воно абсолютно нове, воно не якесь трошечки перероблене, воно не якесь трошечки змінене, воно таке, якого ще ніколи не було. І апостол Іоанн, він говорить, я бачив нове небо, і я бачив нову землю. Написано далі, перше бо небо та перша земля проминули. Коли ми говоримо, брати і сестри, про те, що перше небо і перша земля проминули, ми маємо на увазі, і ось тут написано, що перше – це те, що ось воно навколо нас. Перше – це те, що зіпсуте гріхом, це те, що помічене якоюсь гріховною ознакою. Його написано там не буде. Воно пройшло. Ви знаєте, коли я читаю ось цей уривок, мені згадується, знову ж, той же Іоанн, апостол Іоанн, в своєму першому посланні, другий розділ, 17-й вірш, він сказав, і минається світ, і його пожадливість, а хто волю Божу чинитиме, допоможіть мені, той повік пробуватиме. Ось це перше, воно проходить. Перше – це те, що позначене певним гріхом. Це те, що засмічене певним гріхом. Воно пройде. І скільки ти в нього не вкладай, скільки ти не вкладай в ось це перше, в це земне, воно все рівно дуже і дуже тимчасове. Ми сьогодні можемо бачити людей, які сильно вкладають. Мені допомагали люди працювати на будинку. І ви знаєте, чоловік розповідав, коли ми з ним проїжджали з майстром, він каже, бачиш будинок, я бачив цей будинок, він досить гарний, він величний, могутній, потужний, дуже гарно все зроблено. Він каже, чоловік в нього вклав 1,5 мільйона, ну не гривнів, і каже, він в ньому дня не прожив. Поїхав він зі своїм прорабом до Києва, до столиці, за люстрою, яка коштує 50 тисяч долярів, віз назад її. Вже останнє, що мали почепити, стався інсульт. Привезли його вже паралізованим, декілька днів побув. В дім також, так він і не зайшов здоровим і живим. Все проминуло. І зараз його жінка розрахувалася з боргами, всіма, які багато висіли, тому що не все було так гаразд. І думає, що робити з тим будинком, купляти його ніхто не хоче, бо такий великий. Грошей тих вони не можуть назад взяти. І ось думають. Ось це воно те перше. І якщо ти думаєш, що, можливо, вкладаючи ось це перше, ти щось здобудеш, друзі, це помилка. Ми ніколи не здобудемо, якщо ми вкладаємо в щось тимчасове. Біблія говорить, що воно промине, воно обов'язково закінчиться. Я думаю, що у вас, ось тут, в історичному місті, коли пройтись Личаківським кладовищем, можна побачити багато різних гробниць, відомих людей, шанованих людей. І ви знаєте, це все пам'ятка того, що перше, воно все минає.
яким би ти не був видатним, відомим, ось твоя участь. Ну, може ще бути остання пам'ятка про себе, про тебе досить гарною, видатною, визначною. Шану можуть люди віддати, але воно все проходить абсолютно. Тому що перше небо і перша земля вони проминули. Ось який Божий план. Написано, і моря там немає. Ви знаєте, хтось дуже гарно сказав, якщо хтось не був на морі і хоче ще на нього потрапити, то вам потрібно встигнути за цього життя, брати і сестри, тому що там, там його не буде. Можливо, хтось подумає, чому люди, як мають відпустку, то їдуть на море, вони хочуть там відпочити. Справа в тому, що в біблійній мові море – це пучина, яка протистоїть Богу. Ви пам'ятаєте, куди Бог кинув наші гріхи? Книга пророка Михея, 7 розділ, 19 вірш, там написано, що він в глибочинь морську кинув провини наші. Ми читаємо в книзі Об'явлення, буквально перед цим, саме із моря вийшли ось ці потвори, звірі. Це все це певно алегорія, ось ці імперії, які протистояли Творцю, Богові, які воювали з ним. І тому написано, моря там немає. Там немає нічого того, що протистоїть йому. Ви знаєте, сьогодні можуть багато людей зухвало говорити про Бога. Вони можуть своїм життям зухвало ставитись до нього, але написано, що там всього цього не буде. Там зникнуть абсолютно всі ці речі. І з огляду на все те, що ми прочитали, і бачив я нове небо, і нову землю, бо перше небо, і перша земля проминули, і моря вже не було. Немає нічого того, що позначене гріхом. Немає нічого того, що протистоїть проти Бога. Ми маємо сьогодні задати собі запитання, у що я вкладаю життя своє. Я вкладаю своє життя вперше, ось те, що тут навколо мене. Перше, брати і сестри, це те, що видиме. Це те, що ми можемо побачити. Чи мої думки, вони інші? Вони на щось направлені більше? Якщо ти не вклав своє життя в те, що є вічним, знай, воно все про мене. Ми можемо задати запитання, а що є вічним? А що є вічним, брати і сестри? А як ви в Бога можете вкласти? Ви знаєте, що ми в Бога вже ніяк не вкладемо. Він самодостатній, він досконалий, і він нікого ніщо не потребує, і нічим ми не можемо доповнити його. Брати і сестри, а вічною є людина. Вічними є ми з вами. Ви розумієте? І коли ми вкладаємо себе і вкладаємо один одного, життя своє розтрачуємо на людей, ми вкладаємо себе у вічність. Ми вкладаємо себе у вічне. Ви пам'ятаєте 15 розділ Євангелія від Івана, 16 вірш, Христос сказав, не ви мене вибрали, але я вибрав вас, щоб ви йшли і приносили плід, і щоб плід ваш зостався. Скажіть, а що зостанеться? Ти можеш побудувати гарний храм, скажу вам, у вас прекрасний храм. Один із найкращих, напевно, в Україні, історичний, напевно, найстаріший. Це точно. У вас так все пахне історією, давниною, але ви його не заберете з собою в вічність. Тому що ось ця цегла, ви знаєте, вона буде просто сміттям порівняно з тим, що там відкриється. Брати і сестри, а вічною є людина. І ви знаєте, людина може вкласти гроші в цеглу і не помітити, що хтось просто пройшов повз неї. І вона не послужила йому, ось цій людині. Я не знаю, чи знаєте ви людей, які потребують. Можливо, це люди, які абсолютно далекі від Бога. Вони не знають його. У мене недавно була така комічна історія. Буквально комічна. Якось дзвонить телефон. І каже, мені сказали, що я можу до вас позвонити. Я кажу, за чим? В мене все погано. Чоловік говорить, все погано. В мене все валиться, вся сім'я моя валиться. Я кажу, ну добре, я можу з вами поговорити, зустрітись. Каже, в мене жінка, вона йде, я погано вів себе, і от тепер я тільки отямився. Він далекий від Бога чоловік. Я кажу, а ваша дружина готова зустрітись? Каже, так, вона готова. Ми домовилися з ним, ми з ним зустрілись. Він сів в авто, ми під'їхали біля під'їзду, чекала його дружина. Він просто сказав, це Андрій. То я познайомився з нею, ми їдемо в ліфту, декілька слів перекидаємось, ви знаєте, зайшли в будинок, в них все дуже натягнуто, стосунки просто вже вкрай натягнуті.
І сіли на кухні, і я кажу, ну що ж, розповідайте. Вона подумала, вона не зрозуміла, хто я. І каже, отож, ви нотаріус, ви нам можете допомогти, щоб ми так все правильно могли розійтись. Я кажу, ви помилились, я не нотаріус, я пастор. Вона дивиться на мене. Ви знаєте, ми мали 3 години прекрасної бесіди. Вона не чекала, що прийде хтось, хто може допомагати їй. Скажу вам, брати і сестри, то незабутні часи і години. І я переконаний, що ось такий вклад – це вклад в вічність. Я не знаю, коли останній раз, можливо, ви можете більше згадати, люди, які потребують Христа, і коли ми йдемо до них, брати і сестри, це вклад у вічність. Люди, які потребують помочі нашої, це вклад у вічність. Можливо, ви почуєте, що хтось потребує грошей, фінансів, а у вас вони є, брати і сестри, це вклад у вічність. Ми з собою не візьмемо ніяких фінансів. Ми з собою не візьмемо ніяких скарбів наших. Все те, що воно є, воно має бути розтрачено на людей. В іншому випадку воно пропаде. І тому початок нового – це кінець старого. І ось цей кінець, він має вже початися тут, на землі. Бог, брати і сестри, він хоче переформатувати цінності наші. Він хоче показати нам, якщо ти хочеш мати, і щоб це було твоїм, ось те все нове, що прийде, то почни вже сьогодні вкладати не в старе, не в перше. Почни вкладати в вічне. Почни вкладати в людей. Людина, вона є вічною. Подивіться, будь ласка, уважно на 2-й вірш, 21-й розділ, 2-й вірш написано. «І я, Іван, бачив місто святе, новий Єрусалим, що сходив із неба від Бога, що був приготований, як невіста, прекрасна для чоловіка свого. І почув я гучний голос із престолу, який кликав, оце оселя Бога із людьми. Він житиме з ними, вони будуть народом Його, і сам Бог буде з ними». Послухайте, брати і сестри, тут написано, що місто святе, воно сходило із неба від Бога, і це місто – це новий Єрусалим. Сьогодні багато людей цілий бізнес роблять на тому, що можна поїхати в Ізраїль. Ви знаєте, колись Августин Блаженний сказав, хочеш побачити Єрусалим, подивися в небо, а хочеш побачити храм, то заглянь собі в душу. Скажу вам, те, що ми там побачимо, ми не побачимо там того, що мало б нас здивувати. Можливо, це може нам дещо відкрити географічно, історично, культурно. Ми зможемо більше в фон історичний окунутись, зануритись. Але справжній Єрусалим, він там. І ми чекаємо того Єрусалиму, написано, який сходить із неба від Бога, про який сказано, оце оселя Бога із людьми. Написано, що він прекрасний. Про той Єрусалим ми не можемо так сказати, який зараз ми можемо поїхати. Там люди ходять зі зброєю постійно. Повний військовий обов'язок, і чоловіки, і жінки. Правда, чоловіки на 8 місяців більше служать в армії, ніж жінки. Вони 3 роки, жінки 2 і 4. Там всі ходять з автоматами, тому що звільняються зі строкової служби разом зі зброєю, і в кожній хаті є зброя. А там же цього не буде. Написано, що той Єрусалим, він прекрасний, приготований, як невіста, прекрасна для чоловіка свого. Він захоплює. І написано, оце оселя Бога із людьми. Він житиме з ними, вони будуть народом Його, і сам Бог буде з ними. Послухайте, Бог посеред людей. Бог зримий, Бог Він вже є. Я хотів би задати сьогодні запитання для нас. Скажіть, а Бог сьогодні є посеред нас? Є чи немає? Бог є вже посеред нас, брати і сестри. Скажіть, а ми бачимо Його? А давайте згадаємо заповіді блаженства. Євангеліє від Матвія, 5 розділ, 8 вірш. Там написано, блаженні чисті серцем, бо вони Бога побачать. Вони бачитимуть Бога. Брати і сестри, написано, це оселя Бога з людьми. Він житиме з ними. Вони будуть народом Його, і сам Бог буде з ними. Я не знаю, якщо, можливо, хтось, він страждає від комплексу неповноцінності. Можливо, ви подивилися в дзеркало,
ви молодий, часто молоді сьогодні страждають. Я недавно зустрів молодого хлопця, ви знаєте, його звати таким гарним іменем українським Тарас. То не ваш брат Тарас, він інший, він наш Тарас. Ви знаєте, він дивився на себе в дзеркало. Йому здалося, що у нього ніс кривий. Я ніколи не чув, що хлопці можуть йти до лікаря і казати, зробіть мені операцію пластичну на ніс. Він пішов і зробив. Та яка різниця, який в хлопця ніс? Послухайте. Та кажу, що хлопець, який трошечки замав погарніше, то вже красень. Він пішов, він бідний страждав. Йому зробили, він в нього ще розпух, такий став великий, негарний, зовсім негарний. Я хочу сказати про те, що якщо хтось, ти думаєш, що от, мене хтось не сприймає, я, можливо, не зовсім гарний. Послухайте. Він житиме з ними, вони будуть народом його, і сам Бог буде з ними. Ми читаємо в другому розділі об'явлення, що Бог дасть кожному ім'я, яке буде написане в нього на чолі, яке знає лише я, і він. Ви знаєте, про що це говорить? Хтось сказав, це значить, що на небі ми будемо себе відчувати так, ніби я один на все небо, і Бог так до мене ставиться. Уявіть собі, я знаю, і Бог знає, і більш ніхто не знає цього імені. І Бог, він знає унікальне, специфічне ім'я. Він звертається так, що більше ніхто не знає такого імені. Це унікальне ім'я, особливе. Так, я Андрій, а там їх буде, напевно, мільйони. Але там буде особливе. Ви знаєте, диявол, він хоче якусь пародію вже зараз робити на усі всі речі. Він хоче, щоб кожна людина, вона мала якийсь свій номер, і нам влада пропонує, давайте мати ідентифікаційний код. То не є щось, повірте, то не є вже та ознака диявольська, від нього не потрібно втікати. То абсолютно воно, це просто наш побут і життя наше. Але він хоче, щоб кожна людина, вона була персоніфікована, вона вже зараз мала якесь особливе визначення своє, за яке можна знайти його, там буде це досконало. Там буде оселя Бога із людьми. Він житиме із ними. Послухайте, Бог живе з нами. Там немає заходу сонця, там немає прокидання, там немає лягання. Ми живемо постійно в Божій присутності. Написано, це оселя Бога із людьми. І це починається вже сьогодні, брати і сестри. Це не буде почати вже там, це починається вже сьогодні. Там воно буде розкрите в повній мірі. Але ось ця оселя Бога із людьми, вона вже сьогодні почалась, вона вже сьогодні є абсолютно із кожною людиною. І те, що ми прочитали з вами, блаженні чисті серцем, бо вони будуть бачити Бога. Подивіться, будь ласка, що говорить апостол Іоанн, цей же ж апостол Іоанн, в Євангелії від Івана 14 розділ, ми читаємо вірш 23. А Ісус відповів і до нього сказав, як хто любить мене, той слово моє берегтиме, і отець мій полюбить його, і ми прийдемо до нього, і оселю закладемо в нього. Послухайте, брати і сестри, так не там почнеться оселя Бога із людьми, а вже тут. Написано, і хто слово моє берегтиме, отець мій полюбить його, і ми прийдемо до нього, і оселю в нього вже тут закладемо. Що це значить? Це значить, що моє ставлення до слова Божого, воно визначає все моє християнство. Як я ставлюсь до Слова Божого? Якщо я полюбив Слово Господнє, якщо я бережу його в серці своєму, це значить, що я читаю і я корюсь, я живу згідно заповітів Писання, то Бог, написано, Він приходить до мене і Він живе в мені. Скажіть, а видно по людині, що вона з Богом живе? Видно чи ні, брати і сестри? А ви бачили тих людей, які кажуть, що з Богом живуть, а по них цього не видно? Ви бачили таких? Можливо, ви їх навіть і знаєте? Ви навіть знаєте, як їх звати? Скажу вам, і це справді катастрофа. Людина, яка каже про те, що я знаю Бога, але вона не живе так, як Бог вчить, це катастрофа. Людина, яка говорить про те, що я живу з Богом, але вчинками своїми, вона живе зовсім по-іншому. Це катастрофа, це пляма на християнство. Я пам'ятаю, одного разу ми проводили акцію таку, показували фільм «Ісус кругом», де тільки можна було його показувати в нашому місті. Я був відповідальний за одну таку діляночку. Ми крутили там ось цей фільм. Ви знаєте, так приємно було. Показували прямо в спальному районі на торець будинку. Вечором дуже багато людей збиралося.
Скажу вам, і сьогодні також зібралися б, напевно, люди. Людям хочеться побачити. Це, до речі, ідея. І ось одного разу вечором, після закінчення цього фільму, до мене підійшла одна сімейна пара. Вони зацікавились Євангелієм. Ми з ними багато спілкувались. Вони були такими інтелігентними, хорошими людьми, мали свій бізнес, магазин свій. Врешті-решт, в кінці вони запитали, скажи, а ти знаєш таких і таких? Я кажу, знаю. Я знав їх, то були з іншої церкви люди, він навіть був там, таке служіння звершував в цій церкві. І далі мене цей чоловік запитує, скажи, а то ваші? Ну, ви знаєте, вони були з іншої церкви, але я так хотів обняти всіх дітей Божих і не ділити на ваші і наші. І кажу, наші. А він мені далі каже, вибачте, я з вами нічого спільного мати не хочу. Я кажу, а чому? Він каже, а він мій сусід. Каже, знаєш, він бере биті машини, робить їх і продає як нові. Він обманює клієнтів. Я знаю, що він скручує пробіг там, він вміє, навіть електронний. А він наш, наш, брати і сестри, наш. І той наш, наш, він навіть і не знав, що не наш, про нього все знає. Його сусід. Я не знаю, звідки він знав, але він знав. Мені було дуже прикро. Я, як зараз, пам'ятаю ось свій такий стан, конфуз, незручний. Я пам'ятаю, що я казав, знаєш, ти ж бізнесмен, тобі, напевно, фальшиві гроші потрапляли. Каже, потрапляли. Кажу, але ж не всі фальшиві. Я вже того брата до фальшивих грошей прирівняв. Я кажу, і серед учнів Христа був Юда зрадник. І до Юди його зрадника прирівняв, але все рівно аргументи мої були слабі, бо я сказав наш. Послухайте, брати і сестри, як хто любить мене, той слово моє берегтиме. Коли ми кажемо про те, що я живу з Богом, то Бог знає і моє побутове життя. Бог знає. Можливо, хтось сьогодні прийшов і думає, о, я також знаю, знаю. Хочу сказати, що це ніколи не зніме відповідальності. В 13 столітті був такий італійський письменник Боккаччо, і він якось написав таку історію про одного єврея, який вирішив стати християнином. І він спілкувався з християнином, з другом своїм, а потім він своєму другу християнину каже, знаєш, перед тим, як прийняти християнство, тоді дуже католицька церква мала великий вплив, і вона жила, переживала жахливий період. То було темний період католицької церкви, коли на папському дворі всякі ганебства чинились. Він каже, я хочу поїхати у Ватикан, у Рим, і побачити, як живуть ті святі отці. Ви знаєте, той друг християнин подумав, якщо він поїде і це все побачить, то все, кінець моєму благовістю. І він поїхав. Поїхав, побачив, приїхав і каже, я хочу бути християнином. Той каже, почекай, як так, чому? Каже, знаєш, я побачив всі ті ганебства, я побачив всю ту продажність, я побачив грошолюбство. Але каже, якщо християнство, воно вижило, коли очільники його, вони такі, то значить воно справді справжнє. І в ньому щось є. І він став християнином. Друзі, якщо християн, хтось із християн, він показав негідний приклад, це не говорить про те, що християнство, воно змінилось. Я бачив оселя Бога із людьми. Іван каже, я бачив це. Сам Бог, він живе з ними. Наше християнство, воно в тому, як ми живемо, а не в тому, як ми говоримо. Ми читаємо наступний вірш, вірш 4 цього ж розділу, 21 розділу об'явлення. І написано, і Бог кожну сльозу з очей їхніх зітре, і не буде вже смерті, ані смутку, ані крику, ані болю вже не буде, бо перше минулося. Послухайте, там повна відсутність всякого зла. Ми сьогодні переживаємо протистояння в нашій країні, коли ось це протистояння, воно дійшло просто, здається, крайньої межі, і ось ця полярність, і ніхто не хоче уступити, і кожен каже, що ми є праві. Хочу сказати, що позиція церкви, ми маємо молитися про те, щоб і одні, і другі вони покаялись. Тому що і одним, і другим потрібен Христос, і потрібне покаяння. Там написано, не буде вже абсолютно ніякого зла. Подивіться, будь ласка, чого там не буде. Написано, Бог кожну сльозу з очей їхніх зітре. Там не буде сліз.
брати і сестри, там не буде того, від чого плачуть. Я не знаю, від чого останній раз ви плакали, але поки ми живемо на землі, плач – це наш уділ, страждання. Мене так давно поховали в нас в церкві сестричку, 19 років. Ви знаєте, здається, живи. Вона їхала на зустріч зі своїм батьком, який працював далеко в Росії. Трапилася аварія, бус перевернувся. Вона випала з вікна, і він на неї впав. Миттєва смерть. 19 років. Ви знаєте, то були особливі зворушені. Зворушене було таке процес прощання з нею, з тілом її. Але разом з тим, серед всіх тих сліз, було так багато надії, так багато радості. Тому що є надія на зустріч. Написано, що там не буде вже смерті. Там ніхто не помирає. Смерть – це ворог. Там ворога не буде. І апостол Павло в посланні до Коринтян говорить, що коли останній ворог – це смерть – буде знищений, переможений, тоді запанує в повній силі, запанує Христос. Отам вже це буде. Смерть – це розділення. Ми ніколи не зможемо звикнути до цього. Хоча апостол Павло каже, бо для мене життя Христоса – смерть надбання, тому що це двері, які відчиняються мені в небо, але це ворог, тому що Бог його не створював. Це наслідок гріхопадіння. Це наслідок того, що людина вибрала зло і беззаконня. Там написано, не буде смерті. Написано, там не буде смутку і там не буде крику. Брати і сестри, там не буде переляку. Люди сьогодні бояться. Люди бояться сьогодні, як я проживу, чи вистачить, за що поховають. Хочу сказати, не переживайте. Якщо ви належите до Церкви Христової, вам точно немає за що переживати. Вас поховають і найкращим чином, з найкращими почестями. Якщо ти переживаєш про те, за що прожити від пенсії до пенсії, Бог знає, Він не залишить. Там не буде вже смутку, там не буде вже болю. Ми буквально на днях з дружиною відвідали одну жінку, яка лежить в онкогематології. Нас в Рівненській обласній лікарні. В неї хлопчик, 1,5 року, Вадим його звати. Страшний діагноз. Рак, нейробластома. Прогнози далеко не втішні. Ви знаєте, ми бачили ось це дитя, яке постійно плаче. Ми бачили ось цю маму, яка просто вже висохла від того, що вона сама плаче. І дивишся на неї. І ти реально можеш тільки одну надію дати їй те, що Бог, Він знає. Бог, Він не помиляється. Але написано, там не буде вже болю. Ця дитина постійно скиглить від того, що їй болить. Велика пухлина в червній порожнині. Але там вже болю не буде. Брати і сестри, те, що ми живемо ще з болем, те, що ти прокинувся, і тобі болить спина, комусь болить голова, комусь серце щемить, це говорить про те, що ми земні, і ми не маємо права звикнути до того, що ми живемо тут на землі. Тому що це не є наше природнє життя. Наше природнє життя, брати і сестри, це коли Христос прийде і забере нас ось там наше життя. І пам'ятаєте, як Филип'янам 3 розділ 20 вірш каже апостол Павло, наше життя, воно на небі, звідки ми чекаємо Спасителя нашого, Ісуса Христа, який перемінить тіло нашого пониження на славне тіло, щоб ми були подібні до Нього. Він змінить. Ось це тіло нашого пониження, воно старіє, і я дивлюся, є старші люди. І кожна людина, яка народилася, вона вже почала старіти. Вона вже почала відчати в своєму житті. Там написано, вже болю не буде. Сьогодні люди вчать генетику і намагаються знайти ось той ген, який відповідає за старіння. І скажу вам, то все даремно. Тому що Господь сказав 70-80 років. Ну, кажуть, жінка на Закарпатті є, живе 116 років. Це як виключення. Можливо, і проживе. Порівняно з вічністю, то справді абсолютно ніщо. Але там вже цього всього не буде. Чому? Тому що на зміну земному приходить небесне. І ми, брати і сестри, чекаємо цього. І ви знаєте, хтось, можливо, слухає і думає, можливо, воно ще не є моїм. Я хочу сказати, це все може бути твоїм. Абсолютно кожній людині воно може належати. Подивіться разом зі мною, що написано 6-й вірш, цей розділ. «І сказав він мені, сталося, я Альфа і Омега, початок і кінець.
Хто прагне, тому дармо я дам від джерела живої води. Послухайте, брати і сестри, тут написано, це може бути твоїм. Чому? Тому що хто прагне, нехай прийде і отримає. Це все дається даремно, але є одна умова. Ви помітили цю умову? Потрібно прагнути. Написано, хто прагне, тому дармо я дам від джерела живої води. Брати і сестри, така проста умова. І разом з тим ця умова, вона визначає справжність нашого серця. Людина, вона може устами своїми говорити про якусь спрагу, але Бог, Він бачить серце. Написано, хто прагне, я тому дармо дам. Я хотів би, щоб ми зараз побачили, а з чого починається ось ця спрага. З чого починається ось ця прагнення, ось цього. Ми читаємо Нагорна проповідь, 5 розділ Євангелія від Матвія, 6 вірш. Послухайте. Євангелія від Матвія, 5 розділ, 6 вірш, написано, блаженні, голодні і спрагнені правди, бо вони нагодовані будуть. З чого починається спрага? З чого починається ось це прагнення Божого? Спрагнення чистоти. Спрага по Богу, по чистоті, по святості. Якщо ми, брати і сестри, не будемо мати цієї спраги, ми ніколи не зможемо викликати її в інших. Пам'ятаєте, в цій же ж Нагорній проповіді, буквально декількома віршами нижче сказано, Христос сказав, ви сіль землі, ви світло для світу. Сіль, вона викликає спрагу. Якщо ми не живемо із цією спрагою по чистоті, по святості, по Богу, по праведності, повірте, ми ніколи не зможемо викликати її в інших людях. І часом ми задаємо собі запитання, чому в людей навколо нас нічого в житті не стається? А можливо, по тій причині, що в нас в житті нічого не стається. Якщо в моєму житті люди не бачать яскравої спраги, чому ми думаємо, що вони мають почати також прагнути? Про одних людей, які довгий час ходили до церкви, були віруючими, їхні сусіди сказали так, ми не знаємо, хто вони, але знаємо, що кожної неділі вони кудись дуже гарно вдягаються і всі разом кудись їдуть. Це все, що вони знали про них, про ті сестри. Що про нас знають люди, які живуть поруч із нами? Можливо, вони також бачать, що ми гарно вдягаємося і кудись їдемо. Наше побутове життя, наші щоденні стосунки із нашими друзями, сусідами, вони мають викликати ось цю спрагу. Вони мають бачити в нас щось справжнє. Хочу сказати, якщо в житті людини немає спраги, тут написано, хто прагне. Блаженні голодні і спрагнені праведності. Якщо людини немає спраги і немає голоду, це про щось говорить. Якщо ви батьки, і ваша дитина вранці встала і не хоче їсти, можливо, ви так подумаєте, ну, нічого, можливо, вечором гарно поїла. Але якщо вона в обід не хоче їсти, то що ви будете робити? Ви почнете на неї трошечки більш пристально дивитись, правда? Тому що, напевно, десь захворіла. Я хочу сказати, що гріх, він вбиває спрагу по Богу. Написано, що через розріз беззаконня любов багатьох прохолоне. Людина, вона встає апатичною, їй не хочеться нічого. Чому? Тому що гріх, якийсь гріх, він потрапив в її життя. Відсутність апетиту часто свідчить про хворобу. Якщо в духовному житті немає спраги. Брати і сестри, якщо немає ось цього палаючої, палахкочучої спраги, можливо, це по тій причині, що якийсь гріх, він увійшов в життя наше. І він просто вбиває. Він вбиває абсолютно все. І повірте, гріх і любов до гріха, вони будуть говорити про те, що небо – це не моє, воно не належить мені. Тому що хто прагне, для того, щоб почати прагнути Бога, потрібно відкинути гріх. Скажу вам, інколи для людей, люди вони помиляються, вони чекають, от коли мені вже захочеться його відкинути, тоді я його відкину. Повірте,
Гріх він викликає залежність. І не потрібно чекати емоцій, захочеться чи не захочеться. Потрібно жити так, як правильно, розумом. Якщо я розумію, що це зло і беззаконня, я маю його відкинути. Чому? Тому що хто прагне, тому я дармо дам від джерела живої води. Бог дає тим, хто прагне. Якщо ти в своєму житті ще ніколи не відчував цієї спраги по Богу, я хочу сказати, можливо, потрібно побути в тиші, і ти її обов'язково відчуєш. Вона обов'язково відчується. Сьогодні людина, вона втікає від самотності. Подивіться, будь ласка, на молодих людей. Сьогодні молоді люди, вони ходять, вуха позакладали слухавки, і вони ходять. Чому? Тому що я боюся сам лишитися. Я боюся залишитися із тишею, тому що коли лишуся сам з собою, то буде пустота, порожнеча, тому що нікого немає, тому що ось тут може бути порожньо. Сьогодні люди бояться тиші, і в них постійно або щось грає, або щось показує, або щось блимає. Людина боїться самотності. Але часто нам потрібно якраз саме і побути наодинці з Богом, для того, щоб задати йому і собі правильні запитання. І лише тоді ми можемо інколи почути ось цю спрагу, спрагу душі, яка глибоко заглушена чимось гріховним, недобрим. Ми читаємо далі, 7-й вірш. «Переможець наслідить усе, і я буду Богом для нього, а він буде за сина мені». Переможець, брати і сестри, це може бути моїм, якщо я налаштовуюсь на довгу дистанцію. Християнство – це не спринтерський забіг на 100 метрів. Я пам'ятаю, в школі я бігав на 100 метрів, в мене гарно виходило, я за школу часто виступав. Але на довгій дистанції, ох, як важко було, це було не моє. А так раз рванув і все, і ти вже чемпіон. Це не християнство. Християнство – це довгий забіг, протяжністю у все життя. Християнство – це бігти навіть тоді, коли боляче. Я пам'ятаю, у 2010 році в Канаді була зимова олімпіада. Наступна буде в Сочі, ось в наступному році. Я пам'ятаю, навіть якось зустрів українську збірну в аеропорту, яка поверталася, нічого абсолютно не взявши. Саме краще місце, це якесь там було 10-те. Вони нічого не взяли, вони були повністю програли. Але цікавою був виступ однієї спортсменки зі Словенії, її звати Петра Магдич. Вона була лижниця, вона бігла на довгу дистанцію. Ви знаєте, вона впала. Вона сильно впала, вона травмувалась, вона зламала 4 ребра, але вона встала, побігла далі. Вона була першою, але прибігла третьою. Замість золота взяла бронзу, але вона сказала, моя бронза дорожче мені за золото. Послухайте, з 4 зламаними ребрами вона добігла до кінця. За що? Заради чого? Заради бронзи. Заради вінка тлінного. Можливо, хтось думає, я втомився, мені важко, а як я дійду, а що буде? Якщо вони, люди, жертвують собою і здоров'ям своїм заради чогось тлінного, Бог пропонує щось набагато більше. Бог дає нагороду, і це нагорода написане, я буду Богом його, а він буде мені за сина. Брати і сестри, хто прагне, хто перемагає, Бог тим відкривається. Ми працюємо із багатьма людьми, які були раніше наркозалежними. І до цього часу от працюємо з наркозалежними людьми. І скажу вам, людина, яка наркозалежна, вона може бути прикладом для багатьох християн, знаєте, в чому? В пошуку. Наркоман вранці встає, і він не задає собі запитання, мені погода подобається чи не подобається. Я себе зараз добре почуваю чи погано. Він встає і він шукає. Він шукає гроші для того, щоб отримати дозу. А потім він знову шукає гроші, щоб наступну дозу. І він шукає, і шукає, і шукає. І скажу вам, вони постійно шукають. І ви знаєте, як один із них сказав? Каже, якби християни так сильно шукали Бога, як наркоман шукає дози своєї, ситуація була б зовсім інша в християнстві. Послухайте. Так чому люди, яких диявол оплутав чимось гріховним, вони встають і шукають? Вони жертвують собою. Їх в'яжуть, їх садять, але вони все рівно шукають. Так, можна сказати, залежність. Це залежність і це посвята чомусь гріховному. Я хочу сказати, якщо ми з вами не будемо так само прагнути Бога, якщо ми так само не будемо прагнути ось цієї перемоги,
чи буде небо нашим, чи буде, чи скаже Господь, я буду Богом для нього, а він буде мені за сина. Якщо сьогодні моє християнство – це просто розслабленість, і я живу просто отак собі від неділі до неділі, так як я звик за розмірним графіком своїм, брати і сестри, ні. Ми маємо шукати Бога, і ми маємо шукати тих, кого шукає Бог. Ви пам'ятаєте, сказав Христос, Син людський прийшов, щоб знайти і спасти те, що загинуло. Якщо в Сина людського це є ціль і це є цінність, шукати і знайти те, що загинуло, чому це перестає бути нашою цінністю і ціллю? А це має бути і нашою цінністю і ціллю. І на закінчення, я хотів би, щоб ми побачили, яка ж участь чекає тих, хто не піде за Христом. І цей же ж текст нам відкриває. 8-й вірш. Ми читаємо. А лякливим, і невірним, і мерзким, і душогубам, і розпусникам, і чарівникам, і ідолянам, і всім неправдомовцям, їхня частина в озері, що горить огнем та сіркою, а це смерть друга. Послухайте, тут жахливі рядки написані. Написано лякливим. Ви знаєте, хто це, що це за люди? Це люди, які погоджуються в душі. Це правильно. Все правильно каже. Правильно вчать. Правильно говорять. Але що скажуть колеги? Що скажуть друзі? Що скажуть родичі? Написано лякливих. Тих, хто бояться думки інших. Їхня участь разом із розпусниками, із душогубами, ідолянами. Написано невірні. Бог називає цих людей невірними. Це ті, які не зберегли йому вірність. Розпусники. Це те, що сьогодні, чим живе сьогодні світ. Ви можете побачити її абсолютно кругом. Сьогодні світ телешоу будує свої на лейтмотивах розпусти і розпустості. Чарівники. Це ті, хто звертаються за допомогою не до Бога, а до сил інших. Ідоляни. Це ті, хто поклоняються не Богові, а чомусь іншому. А Біблія говорить, що зажерливість – це якраз і є ідолопоклонство. Зажерливість – це коли мало, мало, більше, більше треба. І скільки потрібно. І ми можемо згадати, скільки багато пропало грошей за радянських часів, коли була реформа, ви пам'ятаєте? Десятки, да сотні, мільйони, мільярди. А скільки можна було всього зробити? Зажерливі люди були, збирали, не знали, як буде, що буде, хай би було. А скільки можна було б потратити? Не так давно в нас в Рівненській області була афера, яка викрилась, оця така, знаєте, фінансова піраміда. І так багато людей вони потрапили в неї. Я був просто здивований, коли люди вкладали гроші. Я навіть не знав, що такі гроші вони в людей є готівкою. Уявіть собі, вкладали по 200 тисяч доларів готівкою. Це ж треба було мішок принести з собою. І люди мали. Люди мали, а разом з тим, так багато людей, вони просто не мали за чим оплатити і так далі. Якась один хлопчина підходить і каже, ти знаєш, він залежний, каже, я програв, за ніч програв в автомати 8 тисяч гривень, 1000 доларів, за ніч програв. Він чекав, що я йому скажу, ну нічого, браток, давай, вставай, піднімався. Я йому кажу, що ти зробив? Ти програв 2 тижні лікування хлопчика, який лежить вон куди диспансер. Ти програв, я якраз тоді будувався, і мені потрібна була підлога на другий поверх. Я порахував, якраз треба було 8 тисяч, я йому кажу, ти програв мені підлогу на другий поверх. Краще б вже туди вклав. Ти програв комусь, можливо, борги б якийсь закрив. Ти просто програв. Заради чого? Заради порожнечі якоїсь пустоти. Ідоляни. Брати і сестри, так багато сьогодні є того, чому людина поклоняється. І Біблія говорить, що ідоляни, а далі написано, і всі неправдомовці, брехуни. Їхня участь, частина в озері, що горить вогнем та сіркою, а це смерть друга. Ви знаєте, про що це говорить? Це говорить про те, що люди називають слабкостями, так сьогодні люди називають слабкості. Бог це засуджує в озері вогняному. Те, що люди сьогодні називають, ну так трапилось, ну він такий. Бог каже,
це те, що навіки людину розділяє з Богом. Диявол, він дуже тонкий психолог. І він намагається людину підвести до того, щоб вона звикала до гріха. Звикання до гріха, брати і сестри, воно веде до смерті. Не дозволь собі звикнути до гріха. Чому? Це так само, як пити яд малими дозами і думати, що нічого не станеться. Все, що наше суспільство зараз робить, воно робить все для того, щоб гріх, він перестав шокувати людей. Реакцією на гріх має бути шок. Так само, як торкнувся до гарячого, ти руку відсмикуєш. А сьогодні люди дивляться на гріх і кажуть, ну і що? Це вже нічого страшного? Ми звикаємо до цього. Ми не маємо права звикнути. Я ніколи не їв і не пробував такого експерименту, але французи кажуть, що жаб'ячі лапки, вони смачні. Я не рекомендую вам пробувати, але якось я дізнався про те, як варять жабу. Ви знаєте, для того, щоб не було в неї негативних гормонів, то жаба – це земноводна. Її беруть, вирощують, а потім кладуть в холодну воду, ставлять на маленький вогонь і потрошечки підігрівають. Ви знаєте, якщо жабу відразу кинути в киплячу воду, в окріп, то вона, бідна тваринка, вона з переляку вискочить, в неї шкіра злізе, але знову наросте, лишиться жива. Але якщо її взяти і потрошечки почати підігрівати, то її організм, як холоднокровний, вона звикає, звикає, і вона зварюється. Якось я прочитав замітку, коли робили перезахоронення Наполеона Бонапарта. Ось цей великий імператор, зараз до нього вже ставлення трошечки змінилося, ось цій Французькій Республіці. І взяли рештку його волосся, віддали її на експертизу ДНК. Хотіли визначити, чому ж він так і цей опальний імператор помер на острові Святої Єлени, куди він був вигнаний в ссилку. І ви знаєте, в його молекулі ДНК знайшли великий міст, який в десятки разів перевищував допустимий яду, який називається миш'як. А пізніше були підняті історичні деякі документи і виявилось, що повар був підкуплений, яка йому там готувала і постійно в малих дозах підсипала йому ось той яд, і він помер. Невеличкі дози і порції гріха, вони ведуть людину до смерті. Якщо ти любиш гріх, і ти практикуєш його, то ти маєш знати, що в обіймах з гріхом в небо не ввійдеш. І тому сьогодні хотілося б кожного запитати, де ти хочеш бути? Хочеш бути в старому, в тому, що минає і тимчасове, і воно пройде, і зникне, і земля, і діла на ній всі згорять, і буде нове все. Чи ти хочеш бути в новому? Небо, друже дорогий, починається вже тут, на землі. І якщо ти хочеш бути із Богом в небі, то ти вже маєш на землі почати прагнути, сьогодні прагнути Божого, прагнути святого. Якщо ти не виженеш всякий гріх і не порвеш з усяким гріхом у своєму житті, то знай, із гріхом в небо не війдеш. За руку з гріхом в небо не війдеш. Все, що потрібно, це прагнути. Спрага, вона веде до покаяння. Сьогодні Господь Ісус Христос, Він Спаситель. І Він, Його заклик, Він продовжується. Хто прагне, нехай прийде сьогодні і п'є. І це може бути також і твоїм. Воно може належати тобі. Все, що потрібно, потрібно сьогодні покаятись. Якщо ти хотів би сьогодні почати своє життя новим, ти можеш сьогодні це зробити. Хочу сказати, Христос сказав, хто визнає мене перед людьми, того я визнаю перед Отцем моїм Небесним. Ти можеш сьогодні сказати, я хочу, я визнаю Христа. Я хочу жити разом із Ним. Можливо, ви тиждень ходили і слухали про те, що має бути в кінці світу, і які будуть ознаки. І ми маємо знати, брати і сестри, що коли прийде Христос, то ми маємо дати відповідь собі, чи забере Він мене, чи небо належить воно мені. Якщо небо, воно ще не почалося в твоєму житті, ти можеш сьогодні почати його, ти можеш визнати Христа. Не думай просто собі, я в душі вірю, я погоджуюся, розумію. Обов'язково віра, вона має бути проявлена назовні. І Церква Христова, вона підтримає тебе. І ми разом зустрінемося ще в вічності.
Ми не знаємо, чи будемо бачитися ще на землі. Але ті, хто вірять в Христа, вони мають надію до зустрічі, тому що зустрінемося там і з ним. Нашому Господу нехай буде слава. Хор зараз буде ще співати. І якщо ти хотів би сьогодні почати своє життя з Христом, ти можеш пройти наперед і разом з братами, служителями церкви місцевої молитися. Йому нехай буде все слава. Амінь.